З понеділка по четвер. Суспільно важливий проєкт на 1+1 Україна. Опікунська афера. Мені не потрібен спадок, мені потрібні діти. Хто прикував людину кайданками? Все ж таки було тут незаконне утримання людини. Василь Васильович, прошу. Боротьба за дитину. Чому пара перетворилася на лютих ворогів? Ти готовий простувати на детекторі ті здогадки, які я маю? Фатальна пристрасть. Хто переслідує вагітну жінку? Ми зробимо все, аби справедливість взяла гору. Вижив, щоб знайти батьків. Яка родинна таємниця розкриється в цій студії? Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.